Зупинка громадського транспорту на вулиці Фалеєвській по проспекту Центральному – одна з шести, які ремонтували після урагану Юлія. По результатам цієї негоди я звернувся до міського голови на засіданні комісії ТПНС і по ліквідації наслідків з пропозицією все ж таки розглянути питання виділення додаткових коштів для того, щоб відремонтувати пошкоджені зупинки громадського транспорту. Ремонтні роботи виконувала організація товариства з обмеженою відповідальністю «Білдфорд». Всього на ці роботи виділили 137 тисяч гривень з резервного фонду, говорить Олександр Береза. 4 об'єкти по проспекту Центральному і 2 об'єкти по вулиці Потьомкінська. Це оформлення документів, проходження всіх необхідних узгоджень, в тому числі з державним казначейством, отримання висновків, що дійсно в Миколаєві був надзвичайний стан, і вже тоді змога вже розраховувати на кошти з резервного фонду. Тому об'єктивно, я думаю, що достатньо швидко відреагували саме на те, що необхідно це зробити, роботи виконані. Залишається зараз тільки в рамках протидії поширенню інфекції COVID-19 ці зупинки громадського транспорту дезінфікувати, для того, щоб все ж таки місто Миколаїв залишалось тим оплотом протидії COVID-19, який він на сьогоднішній день є. На зупинковому комплексі на перетині Інженерної з проспектом Центральним відновлювальні роботи тривають. Завершують монтаж склопакетів. Ще місяць тому це була найбільш зруйнована зупинка, говорить Олександр Береза. Нагадаємо, ураган Юлія вирував 24 лютого. У Миколаєві зривало дахи, падали дерева, було зруйновано пішохідний міст через річку Інгул. Міськрада визнала ситуацію надзвичайною. Наслідки продовжують ліквідовувати коштами з резервного фонду міста. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.